запрошую представника суддівської команди Ольгу Бігус. Дорогі діти, я ще і ще раз вітаю вас з цим прекрасним фестивалем, з такими успішними вашими виступами. Ви знаєте, дорогі друзі, в нашій державі точно все буде добре, якщо українська земля народжує такі таланти. Дорогі діти, спасибі вам за вашу творчість. Спасибі, що таке гарне майбутнє чекає нашу державу. Ну і я маю велику честь зараз оголосити володаря гран-при нашого фестивалю в номінації «Хореографія». Отже, володарем гран-при цьогорічного фестивалю стає танцювальний клуб «Тріумф». А де керівник ваш, дівчатка? Лариса? Лариса Сергіївна, доброго дня ще раз. Ми дуже вдячні вам за надзвичайний колектив, який ми побачили тут в Ірпіні. І за підтримки такого класного хлопця, мецената Антона Марончука, ми вручаємо кожному переможцю сертифікат на 10 тисяч гривень. І кубок на згадку про наш фестиваль. Я хочу поблагодарить за эту прекрасную танцевальную атмосферу, которой мы были целых два дня. Мы ощущали здесь себя очень комфортно, начиная с первого дня приема и до сегодняшнего дня. Спасибо, спасибо организаторам. Великолепная организация. Мы еще никогда не ощущали такого приема теплого, как будто бы мы уже были обладателями гран-при. Спасибо организаторам. Великолепный фестиваль. Спасибо вам. А зараз почуємо результати третього жанру, який в нас вперше в цьому році був представлений. Бо перші два роки наш конкурс представляв тільки вокалістів і танцорів. Але дуже-дуже приємно бачити і театральні колективи, і пісочну анімацію, і циркове мистецтво. І в планах нашого фестивалю з кожним роком збільшувати цю палітру творчу. І зараз я запрошую голову суддівської лави в оригінальному жанрі Остапа Ступку. Ще раз добрий вечір, Ірпінь. Я бачу, там у вас написано «Ірпінь-Сіті». І це правильно, бо Ірпінь крокує з кожним днем все вперед і розвивається. Це, якщо хто пам'ятає роман Ільфа і Петрова «12 сільців», і там була утопія про Нью Васюки. Так я вас заспокою, вас це не чекає, бо у вас місто розвивається і прямує до гори. І підтвердженням цього є цей чудовий міжнародний фестиваль, який цього разу пройшов третій рік поспіль. Я хочу подякувати всім чарівним жінкам, ідеологам насправді цього фестивалю, організаторам, ваші бурхливі оплески. Нелегко було, бо вперше був оригінальний жанр, де були змішані циркове мистецтво, театральне і пісочна анімація. Але все-таки є переможець, гран-при отримує студія театру і кіно «Ромео і Джульєтта», місто Ірпінь, керівник Ірина Карпенко. Thank you.
Антон Мирончук – це генеральний директор компанії «Орлан Груп Інвест». Вручає 10 000 гривень для переможців оригінального жанру.